Юрій Миколаївич, вітаємо з перемогою, важливою і дуже яскравою. Як вам гра сьогодні, ваша підопічна? В принципі, нормально. Якщо ми виграли, то значить і гра давалася. І перший тайм, хоча й 0-0 зіграли, але на мій погляд, що команда грала. Єдине, що дуже поспішали попереду, в атаці не було цієї останньої передачі, бо все, кожен з них дуже хотів швидше доставити цей м'яч. Але в другому таймі вийшли, зразу на першій хвилині забили непоганий м'яч, потім грали вже по грі, що ми виграємо 1-0. Був момент дуже такий, який мені не сподобався в кінці зустрічі, коли їхній гравець Металіста 25 не попав по воротях. Але після цього зразу відреагували і забили другий м'яч. Тому перемога за нами. Хочу привітати всіх вболівальників, фанатів Криворізького Кривбасу і їм побажати тільки міцного здоров'я і як можна найскорішої нашої перемоги. Ви сказали про той момент, коли ми майже пропустили. Що не вдалося в тому моменті, що ви бачили? Розслабленість чи... Я не буду це коментувати, тому що є це командні справи, тому ми сядемо, переглянемо, спокійно проаналізуємо і підскажемо, хто де не дограв і чому цей момент був. Кораблін забив дебютний м'яч за Кривбас сьогодні. Я його вітаю, цей хлопець з Запоріжжя, мій земляк, можна сказати, тому мої вітання. Саме головне, щоб він не полетів дуже високо, а ходив по грішній землі і працював ще більше. Я думаю, у нього все є, тому дуже великий шанс набирати ще краще свою спортивну форму і допомагати Кривбасу. З Дніпром зіграти в Дніпрі було б важливіше от для міста, для всіх? Я вважаю, що так, але то ж не від нас залежить. Є керівництво Дніпра і клуб Дніпро, і вони будуть вирішувати. Я ще єдине хочу сказати, як би там не було, але ми ще в грі. Остався останній тур і п'яте місце, ще за нього йде боротьба. Три команди – це ми, Полтава і Олександрія, тому дуже цікавий останній тур буде. Я хлопцям сказав, що повинні догравати до кінця, а там життя розставить все по своїх місцях. Сподіваємося, що Шахтар дасть бій. Я навіть на це не сподіваюся, не хочу сподіватися. Я хочу, щоб ми зіграли дуже непоганий матч. Дай Бог, щоб в рівній боротьбі там... Хай переможе той, хто буде цього більше заслуговувати. А за ті матчі теж таке, я ж говорю. Все може бути в житті, але якщо ми все робимо так, як потрібно, то я думаю, що все рівно Всевишній там є, і він нам допоможе. А там життя покаже. Дякую. Дякую.